є. Я знаю, не тільки цивільні мають спокій, а й всі військові знають, коли є артилерія, значить все буде добре. Щиро вам дякую і склоняю низько перед вами голову. Шановний Андрій, дозвольте від імені командира бригади, від особового складу своєї бригади, ми завжди знаємо, що ви завжди з нами, напротязі всіх цих 6 років своєю командою завжди допомагаєте, завжди приносите нам якісь радісні події в нашу бригаду. Тому від всього особового складу бригади, від командира бригади, хочемо подарувати вам таке безкорисне служіння батьківщині. I'm a